Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо програму «Про головне в деталях». Працюємо у прямому ефірі, тож чекаємо на ваші запитання, зауваження за телефоном 556019, код Івано-Франківська 0342. Тема нашого ефіру справді серйозна. Це проблеми соціальної адаптації воїнів АТО, які повернулися з війни. Про неї будемо говорити з гостями студії. Це Тарас Шпук, голова правління громадської спілки Івано-Франківська обласна асоціація учасників АТО, та Василь Абрамій, представник Української добровольчої армії на Івано-Франківщині. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Ну, хотіла розпочати з такої складної теми. Це з цього літа, скажімо, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оприлюднив статистику, що 500 учасників АТО наклали на себе руки. Днями Ольга Богомолець теж говорила на цю тему. На вашу думку, з чим пов'язане це зростання кількості самогубств серед учасників АТО? І чи ця статистика, можливо, завищена чи занижена? Можна я почну? Дякую. Дивіться, тобто ми самі, в принципі, відслідковували це питання суїцидів. Звичайно, боляче про це говорити, тому що тема насправді дуже складна і дуже сумна. Але це, до речі, це перша статистика, яку ви зауважили. Так, це перша якась офіційна статистика, яку ми володіли за 3 роки війни. Тобто 3 роки у нас ветерани приходять додому. І тільки тепер міністр внутрішніх справ Аваков озвучив цю сумну статистику. Тобто раніше ніякої статистики ми не мали, якісь офіційні запити ігнорувалися. Тобто якусь інформацію отримати було неможливо. Тобто, що по цьому питанню, тобто я як один з координаторів проєкту «Побратими», ми теж працювали з цими людьми, з хлопцями, які наближені до суїциду. Навіть були хлопці, які мали спроби суїциду. Ну, ми це не скриваємо. Тобто, хлопці, які розуміли, що їм потрібна допомога. Тобто, ми їх переважно ці суїцидники, ми їх називаємо. Андрій Ковальчук дуже класно сказав. Він їх назвав квартирниками. Що ж квартирники? Хлопці, які замкнуті, вони сидять вдома. Ну, як ми їх порівнюємо? Тобто, людина. Це переважно ті, які так, він жив звичайним життям, тут його витягнули з цього звичайного життя. Він пішов воювати, де, власне, чимось лічився, але він відчував себе потрібним. От він відчуває себе потрібним, на нього є якісь надії командирів, він розуміє, от все. Він себе знайшов, і тут він повертається. Тут він повертається у то саме життя і розуміє, що, власне, він нікому не потрібен. Ну, насправді це не так, але більшість хлопців, але відчуття у людини насправді таке. От цих хлопців, на жаль, з ними найважче, тому що найперше з ними важко працювати в тому плані, що їх важко витягнути. Останній приклад, який, до речі, у нас був, теж ця людина була наближена до суїциду. Дуже важко було його витягнути. Тобто психологи, це мови не було. Це при слові психолог, це зразу таке, ой, ні, все, я не буду, мені не потрібно, я абсолютно здоровий, мені це не треба. Тобто, як ми з цим працюємо і як взагалі. Тобто, метод рівний рівному, то що побратими. Тобто, у нас є хлопці, які пройшли ці психологічні тренінги, побратими, вони теж свого роду такі вже підготовлені, і вони знають, як працювати. І відповідно ветерану, йому набагато простіше спілкуватися з ветераном. Ну і коли ми з цим хлопцем вже розговорилися, він каже: о, хлопці каже, якщо б не ви, він каже, я б не пішов, я б сюди не прийшов, я б не сказав те, що я зараз сказав, і я б не зрозумів, напевно, що мені потрібна допомога. Тобто дуже важко витягнути з людини те. Ну, насправді, найкраще, скільки, ну, це мій особиста, моя думка, мій особистий якийсь такий маленький досвід у цьому плані, те, що хлопці краще реагують все ж таки на ветеранів. Тобто на тих самих побратимів, які... Люди, які мають довіру. Так, які мають довіру. Але у нас мали би займатися соціальні служби. Тобто вони мали вести би облік, вони мали би приходити до атошників додому питатися, тобто створювати якісь групи ризику. Тобто хлопці, які відносяться до якоїсь тої групи ризику. На жаль, уже 3-й рік війни. І знову це все Вася прекрасно знає, на плечах волонтерів. Я хочу запитати саме власне Василя, коли ми говоримо про цих 500 людей, які скоїли суїцид, це мається на увазі офіційні учасники, а добровольці? Чи рахуються вони в цій статистиці? Я думаю, що добровольці не рахуються, тому що я думаю, що влада зараз не рахується, не зважає на добровольців. Але насправді ті люди, які повертаються з війни, вони, певно, змінилися. Тобто вони бачили смерть, вони бачили трагедію, вони бачили біль.
Вони так само це все перепустили через себе. Вони бачили, ну, коли побратими вбиті, там, ну, і це дуже психологічно на них впливає. Але також ще один аспект, так, що вони лишили щось вдома, поїхали на війну, виконали свій святий обов'язок. Приїхавши додому, тобто вони бачать безнадію, вони бачать пустоту, вони не знають до цього повернутися, як далі запустити цей механізм життя вдома. Тобто вони розуміють, що вони привикли там бути в тому постійно адреналіновому стані, де ти постійна тривога, постійно ти насторожі, постійно в тебе автомат в руках, ти постійно чекаєш ворога. Так само приїжджають додому, їх деколи це не відпускає, кажуть. І з цими людьми треба спілкуватися. Знімаємо телефонний дзвінок, ми поки що робимо паузу. Слухаємо ваше запитання, ви в ефірі. Слухаємо вас. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Добро. Пане Василь, в мене є два дуже цікаві питання, ну, до кожного з гостей, там, до Василя і до інших. Пане Василь, перше питання до вас. Так. Чому ви є представники, ну, вибачте за мені за відвертість, так званих патріотичних партій, там «Свобода», «Правий сектор», не відстоюєте реальні права громадян, знаєте? Ви там тільки добиваєтесь, що там щось там написали не так, ви мітинги влаштовуєте, знаєте? От ввели зараз кріпосне право, що ви без таких стажу, а ви мучите, де той «Правий сектор», де та «Свобода»? І друге питання до другого гостя. Дивіться, я коли був в армії, була дідусина. Ну, то, розумієте, і саме більшими покидьками якраз були представники Західної України, розумієте? От як ви думаєте, якщо їх зараз усіх зібрати в один батальйон і відправити в АТО, у цих щирих українських покидьків, їх би там денейрські снайпера навчили би розуму чи ні? І чи взагалі таке можливе? Дякую. Дякуємо. Дякую за питання. Мушу відповісти, що вже з кінця 15-го року немає відношення до правого сектору. Відбулися певні події, можливо, це й Мукачево дуже багато вплинуло. І вихід Дмитра Яроша з правого сектору у нас став реорганізуватися і створити нові певні структури, які йшли тим шляхом. Так само це і захист держави, захист суверенітету і захист цілісності нашої України. Тобто ну, ми стали на цій позиції. Щодо політичної боротьби, тобто так ми хотіли в 2014 році змінити. І всі, хто міг, йшли, балотувалися владу, але ми не отримали тої підтримки. Тобто на нас дивляться як на воїнів, на нас дивляться як на захисників. Політику в нас ще тоді не захотіли пустити. Ну і зараз маємо результат. Ми не говоримо, що ми лишаємо цю справу. Тобто те, що ми можемо, ми робимо. Тобто ми робимо і допомагаємо добровольцям, де можемо. І це і визнання на місцевому рівні. Тобто вже 17 областей, і місто Київ, і Маріупольський район Донецької області, тобто визнали добровольця на місцевому рівні. Тобто це вже є певний результат, певне є визнання, певна підтримка. То, що не міняється політична ситуація, від нас це зараз поки що не залежить. Тобто ми зараз є щитом нашого суверенітету. І ми, думаю, подальшому будемо розвиватися. І по дідусину в армії. Дякую. Ну, я, дозвольте, я теж серед вас. Я взагалі людина аполітична. І, в принципі, до політичних партій ніякого відношення не маю. Тому говорити про те, що там партії, які законопроекти, вони впроваджують, теж не можуть. Да, є законопроекти, які ми можемо там підтримати, з якими будемо, скажімо так, боротися. Ну, але я не є представник політичної партії. Щодо дідовщини і того всього, що людина сказала, тобто про правих націоналістів, насправді націоналістів дуже мало, надзвичайно мало. Тобто, якщо в нього там в армії, коли він служив, була якась дідовщина, і люди, які називали себе, підкреслюю, називали себе націоналістами, тому що у нас переважно більшість тільки себе називають, а насправді такими не є, щось таке робили, то це зовсім різні речі, по-перше. По-друге, що хотілося б людині сказати, що справжні націоналісти в 2014 році не сиділи вдома і пішли захищати наш суверенітет, нашу незалежність на сході України. І, на жаль, не всі повернулися. На жаль. І говорити про те, що там донецькі снайпера щось таке робили, провокувати тут нас на емоції, ну, тобто, я не хочу вестись на ці емоції і багато чого розповідати. Ну, просто скажу, що
Всі, хто був свідомий, він в 2014 році пішов і захищав свій суверенітет. Не тільки в 2014 році, дехто захищає і по цей час, хто може, і далі продовжує. А хто не може, в принципі, робить щось тут. Ну, або є такі, що роблять щось тут і захищають одночасно. А є такі, які кожного щось питають. Так, так, кожного щось питають, відповісти. Я ще хочу сказати, за дідовщину. В лавах добровольців, можна сказати, дідовщини немає. Є плече побратима. Є побратими, які завжди готові прийти на допомогу. Тобто це, би сказати, дуже такі тісні відносини між хлопцями. Незалежно там від хто це командир чи простий боєць. Це як брат з братом говорить, тому що вони зараз на війні. Тому що їх єднає спільна справа. Тобто і вони один одного готові підтримати в будь-якій ситуації. Вони не там не до певного часу, так як в армії, наприклад, там що дембель, він вже пішов, тобто в них там ієрархія. А тут до кінця війни йде, або доки не розлучать там якісь трагічні події. Тут і це хлопці розуміють. І так само є прикладом наші славні часи української поставицької армії. Вони так само зараз ці традиції переносяться в лави добровольців. Давайте повернемося до теми психологічної адаптації. Mm-hmm. От знову повернуся до цієї сумної статистики. Було зауважено, що багато з тих, хто скоїв самогубство, вони формально вони пройшли психологічні тренінги, тобто нібито галочка в них була, що вони пройшли. Це проблема наших психологів, які працюють з військовими. Можливо, немає досі методик. Тобто ви так дуже цікаво сказали. Я сказала, що кожен третій прийшов. Хтось статистика чи людина проходила психологічно? Ну так. Це при виході з частини мається на увазі? Ні, це зараз є оприлюднено, ведеться статистика вже тих, хто скоїв суїцид. То я би хотів сам побачити цю статистику. Якщо я не помиляюся, в 14-му році, 15-16, впроваджувалися якісь там профілактичні бесіди, здається, після демобілізації з людиною проводились. Можливо, це пан Аваков мав на увазі, коли оприлюднював таку статистику, бо, як на мене, щоб велася якась статистика, чи з людьми проводилася якась реабілітація, можливо, якщо, от, знову ж таки, повертаємося до Державної служби у справах ветеранів, Василь прекрасно знає її роботу, точніше, її повну бездіяльність у цієї служби, я маю на увазі на всеукраїнському рівні, вона б мала, по факту, не ми, хлопці, які на власній ініціативі об'єдналися і там зробили положення про бійців-добровольців і про те, що хлопці отримують ці посвідчення бійців-добровольців. Зараз це би мала робити державна служба. Воно прописано згідно їхнього статуту, їхньої діяльності. Тобто до цього часу цього чомусь немає. Тобто взагалі по психологічній реабілітації, по цьому вони би мали цим теж займатися. По методиках, в тому правильно, все в принципі в правильному порядку там прописано. Так, людина мала би бути на контролі. Тобто після демобілізації мали би бути в військовій частині, військові психологи, які працювали з людиною, які би в принципі відслідковували психологічний стан, і після того вона йшла би десь на обліку тут і далі велася. Так би мало бути, але, на жаль, так не є. Щодо добровольців, може, Василь більше скаже, там трошки інакше. Там все йде, знову ж таки, на плечі побратимів. Побратим працює з побратимом, от, і, в принципі, влада, як так, до добровольчих підрозділів, якось залучатися їх психологічній реабілітації. Тільки волонтерські проекти, той же волонтерський проект «Побратими». Ми знаємо, що там не ділимо, я ніколи не ділив бійців добровольчих підрозділів і бійців Збройних сил України на якісь окремі ланки. Тобто ми боремося за одне і те ж саме. Відповідно, так само в всіх волонтерських проектах ніхто не ділить, чи ти бійсь доброволець, чи військовий. Але якщо ми беремо державу до уваги, тут вже починається. А в тебе є посвідчення? Нема посвідчення. А чому в тебе нема посвідчення? Та тому що я воював у добровольчому підрозділі. І починається письмо. То ти залежить від папірчика. Так, треба папірчик. От. Але в нас, наприклад, в нас налагоджена певна співпраця і робота з бійцями. Тобто, перш за все, навіть це сім'ї загиблих бійців. Тобто, у нас є спеціальна соціальна служба, очолює Аня Демит. Тобто вона є координатором по цілій Україні, що добровольців, які загинули, там виплати, статуси. В принципі, це вже прораховано і прийнятий законопроект. Прийнятий закон щодо визнання добровольців, які загинули, там і виплати, і соціальні гарантії, і сім'ям. Це є певна підтримка. І також ведеться так само статистика. Ми подаємо, скільки добровольців є, там, які потребують, потребовано. І це все на власних плечах поки що. Знаєте, в інших європейських державах
потенціал добровольців держава використовує для зміцнення обороноздатності своєї держави. Нас, в принципі, дуже зараз хаотично це все відбувається. Тобто такої прямої дії, прямої підтримки немає. Просто де на місцях вибивається, є якісь зв'язки, є певні координати, от там воно працює. Наприклад, я там, наприклад, собі дивлюся, аналізую по інших областях. Наприклад, чим далі на схід, на центральну, там дуже слабше. На Дніпропетровщині краще, наприклад, на Черкащині дуже слабенько, на Сумщині теж слабенько. Це так само залежить від місцевої влади. Але хотілося, щоб це було з центральної, центральна лінія це все коригувала. Не це, щоб власна ініціатива завжди відбувалася. Ми і займаємося війною, ми займаємося навчанням, ми займаємося вишколом, ми ще й займаємося соціальною реабілітацією наших бійців. Це дуже важко. Але є так само волонтери, люди, які приїжджають і хочуть допомогти. І я думаю, що не один десяток хлопців врятований цими людьми. Тобто багато людей просто закривається в собі. Багато хто втратив сім'ю свою, багато хто розвівся, і це дуже-дуже шкодить на їхню психіку. Вони, можливо, не знають, як вийти з тої прірви. Не знають, але я думаю, що це треба інформаційно працювати і людям пояснювати, що є підтримка, їм готові допомогти, і це буде навертатися, це буде допомагати їм. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, чекаємо на ваші запитання, телефон студії 556019. Якщо говорити про реабілітацію, ну, на мою думку, людині для реабілітації потрібно мати роботу, потрібно бачити перспективу, бачити, десь хотіти навчатися. Що з роботою для учасників АТО? Тут теж на плечах волонтерів? Ні, до речі, досить непогано. Ситуація по безробітну, знову ж таки, це все залежить від людей. Держава якось вона йде на зустріч. Так, вона окремо є єдине вікно. Людина стає на облік, тобто людина стає на біржу праці, так підшукується. Але знову ж таки повертаємося до людського фактору. Більшість людей, дивлячись, о, учасника то, або мабуть, там доброволець, є. О, ну. Не дуже чомусь не дуже вони хочуть брати їх на роботу. Ну, знову ж таки, це теж учасників АТО теж є. Багато хто, якщо брати до уваги моїх друзів, вони далі пішли або воювати, або далі пішли в такі якісь мілітаризовані структури, як охорона об'єктів, спецохорона об'єктів і так далі. Тобто пішли далі таким заводом. А більшість хлопців, які повертаються, вони ось стають на біржу і потім іти на звичайну роботу він вже не хоче, а повертатися до того, що він робив на сході, теж не хоче, і в нього виходить отак. Хоча держава тут, і знову ж таки, буде великий проект, ми знаємо, по підтримці власного бізнесу для атошників. Це вже трошки більш цікавіше. З тими хлопцями, що ми працювали, от створення власного бізнесу для них вже, це вже щось краще, щось більше. Є багато хлопців зацікавлених. Ми знаємо, Володя Рожнов проводив такі тренінги, кілька тренінгів для бійців, для учасників АТО та добровольців по створенню власних проєктів, по бізнес-проектах, тобто тут, власне, вже є законопроект, він буде далі прийматися на обласному рівні по підтримці, це забігаючи, знову ж таки, наперед, по підтримці таких проєктів атошників. Дуже класно, ми знаємо, це в Миколаєві розвинено, Ілля, який з нами співпрацює зараз, він запровадив такий проєкт, як бізнес-інкубатор, а також у нього є ініціатива «Влаштуй на роботу атошника». Тобто, теж такі проєкти, в принципі, вони там працюють, дуже довго він добивався цього, але воно починає. У нас, на жаль, трошки гірше з цим, але ми думаємо, що з часом ми будемо в цьому плані працювати, і воно якось далі піде, далі буде розвиватися. Для добровольців працюють ці програми взагалі-то? Дивіться, є певні напрацювання, але перше хотів би почати з того, декілька днів тому була заява психіатра, головного психіатра Міністерства оборони, що 93% ветеранів, бійців АТО потрібно, мають психологічне відхилення, потрібно їх лікувати. Така заява, небезпечна якось там. Так, небезпечна для суспільства. Тобто я думаю, що небагато, це так само для роботодавців, зразу кажуть, він зразу скаже, що це ніби це щось
ну, боєць, який прийшов на роботу, щось не то зробив, вони зразу дивляться, ну, правильно, той щось говорив, що з ними не то, значить, їх всіх треба десь концтабір чи кудись на лікування, якийсь єдиний заклад, щоб їх полікувати. Я думаю, що люди просто відірвані від реальності. Вони ніде не були, вони ніде не ходили. Або сидять в якійсь кабінеті і десь не знають, куди вони дивляться, на які папери. Тут реально є. Я бачу, що є дві категорії. Є люди, які самовіддано пішли, тобто з власної ініціативи, тобто з власної волі. А є люди, яких притягнули за вухо. Тобто з таких людей мало користі насправді в війні. Тобто таких примусово туди забрали. Є цей відсоток. Є. Він так само. Дуже ненадійний. Але це час, і міняються люди, тобто нам треба працювати. Коли людина знає, що вона пішла, відвоювала, вона лишила, наприклад, свою сім'ю, свою роботу, і вона прийшла, і знає, що їй гарантовано буде забезпечено то-то-то, ну він на війні буде зовсім інакше почуватися. А коли він сидить в окопі, і йому кажуть, що інформація, що 93 бійців – це для небезпечення для суспільства і потребують лікування, ну, я думаю, що це на морально-психологічний стан дуже погано впливає. І такі заяви реально шкодять нашому бойовому духу, нашому війську. Тобто люди такі ми мали собі якось аналізувати, куди вони виходять, що вони говорять. Тобто це просто небезпечно. І ці люди так само, які вливаються в роботу, вони зайняті чимось. Вони не мають часу думати про якісь різні проблеми чи там переживати далі тими страхами всередині. Вони працюють, змучився, проспався. І вони так втягуються в цивільне життя. Це так само один із методів втягнути їх в цивільне життя. Так, ну, хотілося б ще додати, так, що є і мені стипендії від міської ради, і від обласної ради адміністрації теж підтримки. До речі, ну, незначні суми, я не хочу оголошувати, чесно кажучи. Ну, нехай будуть держслужбовці, чиновники, хай оголошують вони, які суми вони плачують, але вони є. Тобто сказати, що повністю бездіяльна влада, ми не можемо. Так, є. Знову ж таки, що, власне, до речі, підняв хороше питання по цих, я їх називаю, паркетних генералами. Я не знаю, яке звання оцього там, полковника, чи полковник під... Люди, які, в принципі, не мають досвіду роботи з хлопцями на передовій, не мають досвіду роботи з хлопцями тут, а займають у міністерстві якісь там високі посади, не знаю чому, не знаю для чого. Тому що є багато хлопців, які на волонтерських засадах досягнули дуже багато всього. Знову ж таки, ці хлопці, які ведуть побратими, повернемося знову ж до цих, які приїжджають сюди, які були в нас, ми проводили захід у Верховині Ліга ветеранів, які приїжджали з цієї України. По результатах цього заходу Андрій Ковальчук проводив тренінг для лікарів нашого госпіталю, для чиновників тренінг. Як спілкуватися з ветеранами. Тобто люди, які вже мають велике напрацювання на всеукраїнському рівні, тобто вони, на жаль, чомусь не залучаються в таких міністерствах, в цих відомостях. Можливо, з власної ініціативи не залучаються, можливо, їх не кличуть туди. А наші, як я їх називаю паркетними генералами, паркетними офіцерами, які знають устав, от, у них є устав, вони по ньому живуть, і тут прийшла війна. І все. І в них розрив шаблона, вони не знають, що робити. А тут прийшли ветерани, і в них вони взагалі не знають, що робити з ними. Ну і вони починають розповідати, наводити якусь статистику, бо тому що вийшов розумний дядько, йому треба щось сказати. На прес-конференції бо куча камер, от там журналісти зібралися, якісь громадські діячі, ще хтось, от треба щось розумне сказати. Ну і виходить отакі ляпи, як у нас вийшло. Ну, безперечно, що таким людям не місце в міністерстві, зрозуміло. Зараз створюється ще нове відомство, як у справах ветеранів, нове. Тобто Богомолець вже на цій прес-конференції вона вже заявила, що вони окреме міністерство у справах ветеранів вони хочуть створити. Як ви до цього ставитесь? Вже створили Державну службу у справах ветеранів, тобто Дерев'янко, яку очолював. Всі прекрасно знаємо, чим воно закінчилося. Ну, знову ці зам Дерев'янка через 2 місяці його приймають на хабарі. Це всі інформації можна перевірити. Тобто, і куди воно, як воно розвивалося далі. Зараз нове міністерство у справах ветеранів. Я думаю, що ну. Ми знову говоримо, тобто ніяких дій конкретних, ніякого плану розробленого конкретного
Тільки от ми створимо ще одно відомство. Стратегії так, немає. Так, стратегії розвитку якоїсь нічого не було. Знову бла-бла, ми створимо то, щоб створити, щоб працювати, воно буде класно працювати. А щоб вивчити якийсь, поїхати за кордон, вивчити якийсь досвід, на жаль, ну, поки що ніхто. Ніхто, окрім, знову ж, тих самих волонтерів, не їздить за кордон, не вивчає досвід якихось колег, які працюють за кордоном. Але тут є теж одно. Досвід можна взяти тільки маленьку частину цього досвіду, тому що у нас це зовсім інакше. Тобто не можна наставляти ці шаблони на Україну, тому що це не вийде. Зовсім так не вийде. Якусь частинку можна взяти звідти. Безперечно, я погоджуюся, але повністю ми не можемо взяти. Тому що такої ситуації унікальної, як у нас, тобто умова гібридної війни, це все ж таки війна, якою би вона не була, гібридної, на жаль, такого досвіду ну, практично немає зараз. Тому якісь шаблони використовувати їхні, тобто ми не можемо. Ми повинні будувати, як Вася сказав, стратегію, якою ми мало займатися міністерство. Але чомусь замість стратегії ми отримуємо ще одно відомство. Куди ми будемо писати листи, як я писав у Державному службі у справах ветеранів, і навіть відписки не получати. Ну, тобто... Я би ще хотів такий головний, так само такий для мене він є великим аспектом повернення бійців, воїнів в цивільне життя. Це ставлення суспільства до військової форми і як до солдата, для воїна, як війська українського. У нас певною мірою це було дуже стерто. Тобто всі рахували, що це якась чужа армія, там радянська. Наша армія, ми знаємо, що всі роки вона просто розвалювалася. Мені здається, що авторитет військового може десь півподба до двірника, може так щось сказати. Тому що мої, наприклад, друзі, які служили, вони всі замітали всю службу. І коли я кажу, що він служив і вистрілив там 7 патронів за цілу службу, ну мені якось це не видається, що це військова служба. Чи ти там маєш на КПП простояти всю службу. І оця повага дуже була низька. Зараз так само суспільство має розуміти, що їхня повага до військових, шана їхня, увага завжди, так само, певно, реабілітовує військових, повертає їх в цивільне життя. Розуміє, що вони правильну справу роблять, потрібно зараз. І за це є шана. Шана головне. Не треба, можливо, там великих, там, цих, але шана, щоб була. Коли він прийшов, наприклад, там, в жерці, а йому поступилося. Коли він прийшов в там, автобус, йому там... Навіть сказали, сідайте на місце. Йому вже буде приємно, що він розуміє, що він потрібне щось для держави зробив. Він вже є тим гвинтиком в нашій перемозі. Оце воно так само дуже міняє. Тобто, але і військові мають розуміти, що вони теж у формі, вони не можуть чинити якусь негідну, можливо, в деяких ситуаціях. Ну, але теж, це дивіться, ні, але давайте ми будемо якось процентно ставити. Не можна от зараз сказати 93, так? Ні, без процентів. Ми ж не будемо так говорити. Я не говорю, що є. Але ми так само маємо розуміти це питання, яке нас зараз наболіло, що це є військове. Військо повертається додому, тобто воно має отримати певну повагу і шану. І тоді примножиться та мотивація того бійця. А коли він приїде, побачив, що тут ну, ніхто не шанує, не рахується з тим, і він так само всередині відчуває, що він, можливо, щось неправильно робив. Або не для цієї держави, або не для цієї перемоги. От поселяє всередині в них таке, зневіра, певно. Тому кожне завдання так само на кожній своїй ланці. Це лікар, вчитель. Ну, запросіть бійців на перший дзвоник, на останній дзвоник. Пам'ятаєте, як Радянський Союз використовував правильно це все? Виховання наступних поколінь. Залучайте їх до виховання так само національно-патріотичного виховання. Табори, проведіть співбесіди, ставте цих людей за приклад. Щоб вони були прикладом для молоді. От власне, моє наступне питання я давно хочу вам задати. Викладання предмету «Захист вітчизни». Чи бачите ви викладачами цього предмету учасників АТО? Ну, навіть тому, досить що, може та, бути, але, ну, в принципі, дехто вже працює у цьому предмету. Досить воно піднімалося, в нас є громадська рада з питань патріотичного виховання молоді. Тобто це питання там піднімалося. Ну, ми розуміємо, як ДПЮ або допризова підготовка у школах. Вона фактично, починаючи з 2010 року,
фактично години скорочували, людей скорочували, матбази взагалі немає. Воно пропадало. Воно пропадало, воно ставало нецікавим, тобто ніхто не за це не брався, і міністерство відповідно скорочувало години. Тепер це починає тільки набиратися. Раніше, що би хотів сказати, коли ми, я і там хлопці, які далі воювали в добровольчих підрозділах, коли до Майдану, під час Майдану, там ходили у формі, нас всі дивилися так, от що це, хто це, для чого вони це роблять. Потім, у 2014 році, насправді це піднесення було, все ще було так, ось у формі, хлопці пішли, о, там, круто. А пам'ятаєте, було навіть... Маємо запитання глядача, ми послухаємо запитання, потім продовжимо тему. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, хлопці, доброго вечора. При всій повазі до української армії, але таке зауваження, чому ніхто не хоче визнати, що усьому тому, що відбувається в Донбасі, війна, то все, 90%, навіть 95% винен не Путін, а місцеве населення, розумієте? І Путін апелює так до цілого світу, мов, мене покликали, я прийшов. І друге питання, і там треба працювати з місцевим населенням, до тих пір, поки вони не перестануть годувати чужу армію, там, вибачте мені, там добра не буде. І друге питання, чому не можна тих військовополонених, тих сепаратистів, так само, як вони провели наших по Донецьку парадом, а чому на День Незалежності не можна їх провести, щоб подивилися в очі своїм землякам? Дякую. Дякую. Перше, давайте почнемо з Донбасу, почнемо там східних областей, там з Криму. Тут ми бачимо, що, наприклад, там ДНР, їхня там організація, вона там з 2010 року вже нормально пропагандувалася. Ми бачили, як там російські організації мали дуже велику фінансову підтримку. Там дуже це все на розвиток. Комуністична партія, партія регіонів. Я думаю, що навіть казали, що Донбас не слухає Києва, слухає Москву. І це було сплановано, це все. Тобто ми розуміли, що там постійно йдеться робота. І я розумію, що по певній інформації, приблизно в 2008 році тільки 10 інститутів в самій Росії працювали над тим, як відновити Радянський Союз. Розумієте ж? І вони розуміли, що тільки по такою гібридною війною можна захопити території. Бо вони розуміють, що українці, ми хоча б армія наша знищена, але в нас є дух козаків, в нас є дух гайдамаків, в нас є дух повстанців, ми можемо захистити свою землю. І ми маємо зараз наслідок цього всього. Не повторимо тих кроків, тобто робимо те, щоб українська ідея, українська мова, українська книжка просувалася на ті території, що ми так само докладалися до цього, і з того буде результат. Знаєте, я кажу, що нації замирають, тому що перше відбирає в них мову, розумієте чи ні? Так само, вони забули свої коріння. Навіть хотілося би сказати, що навіть з 2008-го, бо тому що ми, коли заходили в ці села, які були підконтрольні сепаратистам, звільняли далі, заходили в бібліотеки, то просто почитати, знаходили літературу, окрема поличка. Бібліотека, не буду називати село, окрема поличка виділена під літературу. І перша книжка, яку я зауважив, була «Донецько-Азовський Союз». 2008 року, де оці якраз всі основні ідеї про ДНР, ЛНР були прекрасно викладені в деталях, тобто під гаслом «Великий русський народ», а от Україна – це прийшли нас захопити. Тобто вони проводили методично, системно впроваджували серед населення. Тобто, і от маємо результат цього всього. Тому що населення, от там більшість його аморфне було таке. Шахтарі, у них шахти закриваються, безробіття колосальне. Тобто, хто ще мав якийсь бізнес, то він більш свідоміший такий. А переважна більшість населення, воно якраз, можна сказати, хавало то, що їм давали. І все, і його потім переконати в чомусь інакше, це вже пройшло час, пройшло 3 роки війни. Я думаю, що дуже багато, до речі, не знаю, чи людина в курсі ситуації, яка задавала питання, але дуже багато народу з Донбасу виїхало. Дуже надзвичайна кількість народу з тимчасово окупованих територій, вона виїхала. Якщо раніше виїжджали вони на територію Росії, тому що шукали там якийсь притулок, потім зрозуміли, що в Росії їм притулку, вони там не потрібні абсолютно, і всі почали їхати в Україну, скажімо так. Тобто вони вже починають думати, переживати, що все ж таки ця путінська пропаганда,
є не є правдою. Тобто, по другому питанню, теж хотілося б, власне, людині відповісти, так. Ми не можемо опускатися на той рівень, на який опустилися незаконні збройні формування, по факту бандити, невизнані республіки, які вводять полонених. Є якісь норми міжнародного права, є, в принципі, принижувати гідність бійця, якого би він не був, хай буде це боєць теж незаконних збройних формувань, невизнаних республік, чи бандит, все одно, все ж таки Україна не може опускатися до їхнього рівня і таке проводити. Те, що вони проводять такі паради, вони хотіли нас цим настрахати, можна сказати. Тобто українські воїни не будуть боятися цього. Це певний момент деморалізації. Впливу на деморалізацію на наше військо. І цей парад вони хотіли засвідчити, що вони насправді перемагають. Вони насправді захоплюють нові території, і Україна скоро впаде. Але як показало це все, що насправді ми вистояли і дали їм по зубам. Хоча зараз частина території окупована, але я думаю, що з часом ми відвоюємо свою землю. Тобто ми над тим працюємо. І опускатися до того рівня, як вони, ви бачили, що там я кажу, що, наприклад, такий процент населення, який би просто Росія утилізує, там, розумієте, що який не потрібен їм, тобто вони відправляють туди на Донбас. Оце як психіка тих людей, як вони би поводились. Насправді між військовими є певні правила. Тобто там є певна поведінка там, полонених, коли їх захоплюють, там, не ріжуть вуха, там, не виколюють очі. А коли ти військовополонений, тебе вже є певний статус. Тобто у тебе певні відносини, це все військова справа. Це демократична країна, яка визнана в всьому світі, і вона мусить дотримуватися, знову ж таки, Василь сказав, норм міжнародного права. Так. І міжнародна конвенція в справах військовополонених, це теж, яке підпадає під норми міжнародного права. Тобто те ж саме Женевську конвенцію ніхто не відміняв. От бачите, на жаль, вони ігнорують це все. Тобто Україна не може це ігнорувати, тому що це вимоги міжнародного права, не тільки українського. Насправді, я би хотів, щоб людина ця, яка задає запитання, чи вона там була, мене цікавить. Чи вона хоча б бачила полоненого, чи вона хоча б з ним говорила, хоча б питала їх. Я говорив з такими людьми, тобто я розпитувався, чого вони туди пішли, як вони туди попали, що їх туди потягнуло. Тобто мені було цікаво. Тобто я чув ці розповіді людей, я чув їхні каяння, певне. Я чув, що вони будуть навернутися. У нас ще одне запитання, це ж останнє запитання нашого глядача. Слухаємо вас в ефірі. Алло. Слухаємо вас. Хлопці, це знову я. Слухайте. Ви розумієте, ми якщо будемо вводити оцю дипломатію, розумієте, ми ніколи так нічого не змінимо. Послухайте мене, маленьке зауваження. От коли наші люди їдуть в Польщу на роботу, так оці митники польські, вони завертають наших людей, і щоб люди чекали на наступну зміну 12 годин, знаєте, і наступна зміна їх пускає. А чому ми не можемо, наші митники, чому з поляками не можуть так чинити? Розумієте, вони демонструють, що вони шляхетне панство, а ми так би видло, розумієте? Так само, вибачте мені за відвертість, так само ви відповідаєте, у вас на все є дипломатія, розумієте? Ви дивіться, у Франції, в Німеччині, там люди не кричать «Слава Франції, смерть ворогам», розумієте? Вони рішають питання ребром. Розумієте? І до тих пір, поки ми цей, вибачте мені, оці ментальні переконання, розумієте, поки не викорінимо з нашої свідомості. Розумієте? Ми і надалі будемо такі один одному розказувати, а це не дипломатично, а це не демократично. Розумієте? Це ж ворог, це ж війна, розумієте? Вибачте, може, я і не повинен. Дякую. Емоції зрозуміли? Ні, Та ми розуміємо. Хай людина подумає, як Франція бореться з біженцями. Як Європа бореться з біженцями. Якщо б вони ставили питання ребром, я думаю, в них не було б скільки біженців, які зараз йдуть з країн Африки і так далі. Тобто, у них є ці табори біженців, в яких вони перебувають. Тобто, розповідати про те, що всі ставлять питання ребром, теж, звичайно, не можна. Про польську границю, тут вже питання інше. Я не маю досвіду роботи за кордоном в Польщі. Певною мірою є проблема, тому що зубожіння нашого населення заставляє їх певною мірою опускатися, чи переносити товари, чи ще щось, заробляти на цьому. Це так само відповідальна влада за це все. Є проблема, вона є насправді. Але завжди мене питається,
скільки це буде тривати? Ну, скільки буде війна тривати, скільки ми будемо на коліна? Кажу, буде тривати, доки ми не станемо сильними. Доки ми не будемо в ролі жертви, доки ми будемо сильна держава, і з нами будуть рахуватися. Але це залежить від кожного з нас. Оце треба усвідомити, що це залежить від кожного з нас. Ми кожен крапля в морі, тобто ми живемо в одній державі, це наша земля, це наш рідний край. І всі маємо працювати для того. Всі, на всіх ланках. Один він чи я, ми не можемо все змінити, замінити. Ми можемо певних напрямках робити. Але це от механізм має бути. І воно має бути все полагоджено, і тоді буде результат. Звичайно. Найпростіше поїхати за кордон. От, поїхати, як каже людина, виїхати чи в Польщу, і ще щось сказати, ой, Україні погано жити, я краще поїду за кордон. І, ну, серед учасників, от, до речі, теж таке є, не будемо кривити душею. Тобто поїхати за кордон і не міняти нічого тут. Але так не може бути. Потрібно починати з себе. Якщо ти почнеш щось робити, воно рано чи пізно і пам'ятати, що ми обираємо владу. От хто галочку ставить, хай пам'ятає, потім хай не каже, чи до почі. Він не ставить галочку. Він обирає наш політичний курс, політичний розвиток. От маємо результат тоді. Ми не при владі, ми в захисті нашої держави і суверенітету. Люди кажуть, люди питають, доки це буде тривати. Я знаю, що наш ефір вже не триває, він закінчується. Дякуємо за розмову. Запрошую вас до нас у студію ще. Бачимо, дякую, що є резонанс серед глядачів. Глядачам дякую за увагу. Гарних вам мирних вихідних. Бережіть себе і людей, які поруч з вами. На все добре. Все добре, дякую.